Горить цілими полями та городами. Спалювання сухої рослинності у весняно-літній період – найпопулярніша причина загорань. За час аномальної спаки на теренах Закарпаття в рази збільшилася кількість пожеж внаслідок спалювання сухостою. Такі необдумані рішення спалювання сухої трави або необережність під час або необережне поводження з вогнем призводять до дуже критичних наслідків як для екосистеми, так і для населення, тому що пожежі в екосистемах найчастіше траплялися біля домогосподарств і неодноразово переходили дуже близько до житлових будинків, але рятувальникам вдалося врятувати житлові будинки і не допустити їхнього займання. З початку року на Закарпатті зафіксовано вже 333 пожежі в екосистемах на площі 150 гектарів. Причина тому, кажуть рятувальники, спека та людська необережність, що призводить до масових загорань сухої трави та чагарників. Протягом року на території області зафіксовано понад 330 пожеж в екосистемах. В нашому районному управлінні протягом липня місяця вже зафіксовано 4 пожежі в екосистемах та 3 пожежі сміття. Дані пожежі траплялися внаслідок необережного поводження з вогнем, та як громадяни не дотримуються правил пожежної безпеки і спалюють суху траву, яку в таку величезну спеку, що призводить до негативних наслідків. На території обслуговування Мукачівського районного управління ДСНС Закарпаття рятувальникам вдалося локалізувати 4 загорання, що виникли на території приватних дворогосподарств. Загорання траплялися в таких населених пунктах, як Іванівці чи Надієво, Обава та Бабичі. На жаль, нами не було виявлено правопорушників і не вдалося скласти адміністративний протокол за порушення правил пожежної безпеки, правил поводження з вогнем. Надзвичайники систематично проводять інформаційну кампанію та повідомляють населення про відповідальність, зокрема, стягнення адміністративного характеру за необережне поводження з вогнем. Та профілактична робота з населенням щодо недопущення таких випадків заборони спалювання сухої трави. Нагадуємо, що такі порушення тягнуть за собою накладення адміністративної відповідальності у вигляді штрафу розміром від 3060 гривень до 6120 гривень. Працівники безпекових служб вкотре наголошують, аби уникнути лиха впродовж пожежонебезпечного періоду. Дотримуйтеся правил та будьте свідомими щодо власних дій.